1+1 повертається в ефір. І сьогодні, друзі, другий півфінал Євробачення. Має визначитись друга десятка конкурсантів, які потраплять до фіналу. А я не розумію, який в цьому сенс, адже Україна переможе, Україна вже перемогла. І про це кажуть букмекери, про це кажуть глядачі, про це кажемо ми. Адже наш гурт «Калуш Оркестр», вони неймовірні. І підтримка України, ну, якщо не Україна переможе в цьому конкурсі Євробачення, то тоді хто? Ну і знаєш, за прогнозами букмекерів, от ми бачимо, що на другому місці італійці, але уяви, з відривом у 40%. Тобто все, ми вже перемогли, залишається просто виступити. Може, європейці зекономлять гроші і розпустять, не будуть навіть давайте проводити фінал. Давайте не будеш рахувати зараз. Давай ми про емоції поговоримо з фан-клубом. Ірина Шафінська з нами на прямому зв'язку, фан-клуб Євробачення. Добрий день. Добрий день. От скажіть, будь ласка, як воно слава підтримувати? Україні. Героям слава. Скажіть, будь ласка, як це підтримувати український гурт, який фактично, ну, вже визнаний переможцями, і взагалі в тих умовах, коли світ повністю підтримує Україну, бути в цьому середовищі? Що ви відчуваєте? Ну, ми приїхали здебільшого тут наші меседжі українські розповідати наші історії, персональні історії, можна сказати, такий троянський кінь за допомогою суспільного отримали акредитації. І тут ми показуємо наших людей, наших фанів Євробачення, в яких вони умовах дивляться Євробачення, щоб європейська спільнота могли уявити, що це такі самі люди, як і вони. І ми через що ми проходимо? Ось ми отримаємо дуже велику підтримку і увагу на кожного дня подаємо по десятки інтерв'ю, і я теж беру інтерв'ю у багатьох зірок, теж фаворитів Євробачення, і вони кажуть, що дуже подобається пісня Калуша, дуже подобається, що вона щира про маму, і що вони хочуть, щоб Україна перемогла. Отак. Пані Ірино, я пам'ятаю, коли був лише відбір на Євробачення в Україні, от всі побоювались, і журі, і глядачі, що пісня українською мовою, і начебто ніхто в Європі не зрозуміє. Побоювались, що вона не англійською мовою. Але от ми бачимо, що європейці зараз активно навіть співають її і вчать деякі слова, куплети, приспів. Розкажіть, що ви відчуваєте? І ви казали ще про підтримку українців, про підтримку наших виконавців. В чому вона виражається? Дивіться, я думаю, що українцям треба пишатися своєю музикою, своїми артистами, що ми приносимо реальне різноманіття на конкурс кожного року, і нас тут чекають. От, і ВОА, наприклад, змінили багато всього для конкурсу, для розвитку музики. І от, наприклад, заявка Франції цього року дуже схожа на ВОА, і вони привезли перше кельтською мовою. Ось, і багато хто виступає своєю мовою, так само, наприклад, Нідерланди. Тобто ми змінюємо це ставлення до мов, що потрібно розуміння, і ми потрібно також наголошувати, що українська культура повинна жити і повинна бути частиною європейської культури, і вони це цінують. Ось підтримка шалена тим, що я просто була в арені, я була в прес-центрі, всі аплодують, всі просто от встають і хлопають, коли Калуш виступає, от, і вони розуміють, в яких умовах наші хлопці намагалися підготувати свій номер, тобто вони не були в рівних умовах з іншими, і все одно всі дуже хвалять. Я не чула абсолютно жодного негативного відгуку, от, і ми вдячні. Так. От Україна два рази вже перемагала на Євробаченні. Якщо я не помиляюсь, не було жодного фіналу, куди ми не потрапляли на Євробаченні, якщо я все правильно підрахував. Ось Україна, ну, ми особливі своїм співом, чи просто Україна, чи просто всі ти навколо, ну, не так гарно співають, адже є учасники, які ніколи не потрапляли ані у фінал, ані перемагали на Євробаченні. В чому особливість українських музикантів, співаків, які виступають на Євробаченні? Ну, ми так, ми точно співоча країна. В нас з Італією такі
набиток нашої культури великий. От і я думаю, що ми також серйозно відносимося до конкурсу. Він нам багато дає. Наші співаки дуже популярні через цей конкурс і стають відомими. І я вважаю, що це ідеальна платформа для того, щоб робити промоцію нашої культури, наших музикантів. От і не тільки музикантів, до речі, в нас і танцюристи класні, теж вони беруть участь в різних делегаціях. Також в продакшені конкурсу теж кожного року беруть українці участь. Ну, хочеться вірити, що Україна надалі буде задавати тренди. Не можу просто не запитати вас. Ми знаємо, що Філіп Кіркоров приїхав на Євробачення, їх не запрошували, але вони їдуть все одно. Чи бачили ви його і чи налаштовують там росіяни скандали через те, що їх не допустили до участі у Євробаченні і вони приїхали самі провокувати конфлікти? Що вам відомо? Ну, дивіться, Кіркоров і обичається така, як черв'як, який намагається пролізти хоч якось. І Євробачення, навіть пиявка, він просто дуже сильно на ньому заробляє багато грошей. Можливо, він є одним з тих, хто продюсував Грецію, от брав участь у створенні цієї заявки. Можливо, ми не знаємо. От мій друг з Ісландії просто сфотографував його і надіслав мені фото і спитав, сказав, що Кіркоров просто забіг, сфоткався і вибіг кудись. Це так він робив. Тобто настільки бойовий в прес-центрі. Ми тут з моїм чоловіком самі українці, і ми зі всіма знайомі, ми бачимо, я вже давала інтерв'ю, як ми ставимось до людини, яка відверто підтримує війну. Це негативно, от, і ми його тут не бачили. Він не має акредитації, от, нікого з росіян я тут не бачила. А представники Росії взагалі присутні хоч в якомусь вигляді, там глядачі або просто фан-клуб, який там десь не десь навколо намагається щось десь зіпсувати, не серед тих, хто знаходиться всередині події, а ззовні? Я сподіваюся, мало, бо квитки дорогі. Їм треба летіти в Стамбул, а потім в Турин. Не так то і дешево, і не просто. По часу буде. Не думаю так, що тут хтось є. Ну, може, в залі так є, але вони не мають ніякого впливу. Ось тільки боти, які знесли, наприклад, нам вчора TikTok, де ми наголосили, що Кіркоров тут, а також блогери, які атакують ОГАЄ Україну за те, що ми проти присутності Кіркорова. От це єдине, що вони могли зробити, але нас це не зупинить. Ми продовжуємо пропагувати Україну і українські питання. Я хочу дуже донести до людей, що ми не тільки якісь історії з газет, ми реальні люди, і це може статися з будь-якою країною в Європі, і вони всі тут розуміють. Я думаю, що мені доведеться щось розповідати багато, бо ми цим займаємося в Нью-Йорку, ми представники також разом в Україн, ми готуємо історії українські для BBC і Fox, і я бачу, що тут всі преса, вони дуже цікавлені, всі підходять і висловлюють підтримку і вважають, що це війна не тільки України, це абсолютна перемога, мені здається. І я що? Також несу. О, да. Що там написано? Тому що всі мої друзі з Маріуполя. Маріуполь, Херсон, клас. А ви знаєте, коли побачите Кіркорова, покажіть вашу футболку ще ось там. От там написано «Русський воєнний корабль». Він зрозуміє все. Так. Без слів. Так, ми носимо ці. Скажіть, будь ласка, так, з хлопцями з самого гурту «Калуш», ви спілкувались, ви були з ними в контакті, який в них настрій, чи немає в них відчуття того, що ну вони заздалегідь вже відчувають себе переможцями? Як це може вплинути на фінал? Ні.
Розумієте, я зранку приходжу, ми по 4 години спимо, і я зранку приходжу, і в нас починається робота. Ми намагаємося все ж таки показувати, що ми працюємо і про музику, там питання ставимо, робимо контент, але найбільша наша мета тут давати інтерв'ю і розмовляти про Україну. Ось, і такий самий розклад у хлопців. Ми вчора з ними провели день, і мені здається, що я вперше за 2 тижні відпочила якось морально от з українцями, як в сім'ї. І вони дуже скромні, і вони не думають про перемогу, вони весь час дають інтерв'ю про Україну, про Маріуполь. Тобто, якщо можна цей меседж вставити в інтерв'ю, вони вставляють. От я не бачу такого, знаєте, як міс Всесвіт, вони ходять там і себе self-promotion роблять. Вони здебільшого говорять про Україну, от, і намагаються стабільно виступати весь час. Ми отак, ми знімали вчора з Євровіледж, і підтримка була шалена. Всім подобається от і музика, і слова такі, які можна підспівувати. Також ми ходимо в Євроклуб, де всі фани відпочивають кожного року. І там так само дискотека, грає Стефанія, і всі просто сходять з розуму і танцюють, і підходять до нас, обнімають і кажуть, що Україна переможе. Переможе в цій війні точно. Ось. А скільки взагалі там українців, от за вашими підрахунками, приїхало цього року? Ми спілкувалися з біженцями, які тут були, з Огайо, 2 дівчини, які біженки у Польщі, одна і одна в Австрії. От і ми от з Америки приїхали, не так багато, але інші люди, знаєте, ходять з нашими прапорами, з Естонії, Ісландія, найбільші друзі просто. Вони плакали з нами і робили меседжі, і бачили, вони виступали прямо з нашими прапорами. От литовка. Вона, Моніка, просто дуже чуйна, і вона завжди говорить про Україну на всіх прес-конференціях. Хоча нам правила Євробачення забороняють бути політичними, от, і ми дуже сильно всі ризикуємо, і з цим всім теж. От. А коли ви кажете, дуже багато спілкуєтеся з іноземними журналістами, яке головне питання від них до вас лунає? Що їх цікавить, от найголовніше? Різні питання, знаєте, бувають просто, як вам там наша заявка там з Іспанії чи з Франції. А я намагаюся сказати, що вона класна, от, а як вам Калуш, от ми ж так переживаємо, і намагаюся розказати теж про нашу історію, от, про наших фанатів, наприклад, що в нас ядка, яка от любить дуже Румунію, от, і вона з Бородянки. І я розповідаю історію, як вона бігла з Бородянки. От я закладаю такі відповіді. Дуже круто, це дуже важливо. Да, дякую вам, пані Ірино. Це була Ірина Шафінська, Огайо Юкрейн, фан-клуб Євробачення.